Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардинал громить у себе на майданчику «Ураган». Нам не важливо було, що там 5-0, чи там 3-1, чи 3-2, чи 1-0, головне була перемога. Дві золоті медалі на чемпіонаті Західного Донбасу з бойових мистецтв здобув рівнянин Владислав Жовтанюк. Змагання вийшли колоритними, представницькими такими видовищними. Шахово-шашковий фестиваль, присвячений Дню інваліда, відбувся у Рівному. Значить, шахматисти грають в тому залі, шашисти грають в тому залі. Про це і не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Спідвенний клуб «Каскад» вже не претендує на участь у другій польській лізі. Відповідну інформацію оприлюднила клубна прес-служба. Хоча, як йдеться у повідомленні, «Каскад» розглядав таку можливість. Таким чином, єдиним претендентом на участь у польських змаганнях є інший рівненський клуб «Мір», який нині готує документи для отримання відповідного дозволу. Паралельно нагадаємо, «Мір» хоче брати участь і в кубку під егідою Російської мотофедерації. І в продовження спідвейної теми Рівне таки отримало на наступний сезон офіційну міжнародну гонку – півфінал Чемпіонату Європи серед пар. Відбудеться цей поєдинок 12 травня. Відповідну інформацію можна знайти на сайті Європейського мотосоюзу. Варто зазначити, що у попередньому варіанті календаря УМ нашого міста серед господарів гонок не було. Мініфутбольний клуб «Кардинал» Рівне після 3 поразок поспіль нарешті порадував вболівальників. Рівняни у себе на майданчику розгромили івано-франківський «Ураган». Команди з різним настроєм підійшли до звітного поєдинка. Кардиналівці були вщент розбиті у Харкові «Локомотивом» 6-0. Натомість прикарпатці обіграли завжди непоступливого «Єнакіївця» 4-1. Втім, за словами наставника «Урагана» Сергія Гупаленка, жодної недооцінки суперника з боку його підопічних не було. То, що не було недооцінки, це точно. Я вважаю, що я слышал до ігри, тут ваші или болельщики, или антиболельщики, їх вистачає, розговорювали, от зараз там «Ураган» наб'є там 3, а то і 5. А як так можна грати, що не пропустили там 6, ребята, можна, ну це футзал. Поєдинок розпочався без розвідки. Вже на перших секундах господарі вивели на гольову позицію Мар'яна Маринюка, але той не влучив по м'ячу. Гості відповіли кількома небезпечними ударами з дальньої та середньої відстані. Але Іван Гурко, який зі старту вийшов в основі, був до них готовий. Перший у зустрічі гол вболівальники побачили на 12-й хвилині. Сергій Піддубний кинув у прохід Віталія Танського, який реалізував вихід 1-1. Допустили опять-таки грубу ошибку. 1-1 пропустили ми гол, як пропустили з Єнакієва. Ми його розбирали. Ну, це буває, розумієте, як правильно сказати. Наверное, все-таки не холодная голова. Вот в этот момент там ошибся игрок наш, который должен, не должен был этого делать. Другий гол вийшов суперечливим. Франківець Андрій Сімка, отримавши м'яч на ударній позиції, впав. Граючий тренер рівнян одразу ж помчав у контратаку. Віддав на Маринюка, який зробив простріл. М'яч від ноги капітана «Урагана» Романа Кіндратєва опинився у воротах. Що спонукало прикарпатського гравця впасти на ударній позиції, з повтору чітко не зрозуміло. Второй мяч, я считаю, сломал игру. Будем смотреть, ничего не хочу говорить, там было пенальти, не было. Если было, то это останется на совести судей. То, что был фэрплей, я считаю, был. Может быть, не видели? Может быть. Ну, в таких случаях, я думаю, треба вибивати м'яч. Зміцнив перевагу «Кардинала» на початку другого тайму Віталій Танський, який дотягнувся до м'яча після передачі Юрія Когута. При счете 3-0. Я вже хотів випустити 5-го ігрока. В принципі, це ще не пораження. Ви бачили, що люди відігруються при счеті 3-0. Но в цей момент ми пропускаємо 4-й. Ну, в принципі, це вже було все. Четвертий гол у ворота «Урагана» вийшов доволі ефектним. Маринюк, отримавши діагональ через весь майданчик, віддав на Андрія Чернієнка, який з ходу пробив. Був важливий гол, дуже такий четвертий. 4-0 – це вже є така преимущество. 3-0 – це ще не перемога. Це от вам, як доказало, от перша лізі наша друга команда грала, да, з «Ураганом», 3-0 вигравала, 3-3. 4-0 – це вже десь більш впевненість, хоча і 4-0 можна відіграти. На останні хвилини івано-франківці вийшли грати з п'ятим польовим, втім особливої загрози створити їм не вдалося. Натомість на останніх секундах Олександр Вершинін перехопив м'яч і переправив його у порожні ворота. Майстерності в нас ще не стільки є, щоб ми виходили і на майстерності обігрували команду. Тобто нам треба, щоб десь ще була і удача. То, що ви самі бачили, що почалась гра, десь в «Урагана» був момент, вони не забили, там нас момент не забили. Тобто потім раз ми забили гол, другий, потім ще в другому таймі, третій, четвертий, вже попробуй відіграйся. Саме, що ми грали з «Локомотивом», на 4 пропустили, потім попробуй відіграйся. П'ятим ідеш, то це ж, я кажу, це вже не судорогів, як воно як піде десь там.
Хоча саме от сьогодні гра з п'ятим, коли ми оборонялися, мені сподобалось. Ну, хлопці гарно оборонялись і от так, як треба. У підсумку «Кардинал» переміг «Ураган» з дещо несподіваним рахунком 5-0. Нам не важливо було, що там 5-0, чи там 3-1, чи 3-2, чи 1-0. Головне була перемога. Тобто, в першу чергу для себе, щоб от, психологічно повірити, що от можна грати, можна вигравати. І я говорю, що команда в нас непогана, але треба рости, розвиватись. Треба працювати. Матчем проти «Урагана» «Кардинал» завершив перше з 4 кіл чемпіонату. У 6 поєдинках рівняни спромоглися двічі виграти і один матч звести у нічию. Як результат на проміжному фініші у них передостаннє 6 місце. Сергій Піддубний переконаний, очок мало бути більше. По тим іграм, що ми зіграли до «Локомотива», це Єнаківець, ЛТК, Хмельницький і «Енергія», я скажу також, що хоча ми навіть виграли в Хмельницького, зіграли нічого з «Енергією», ці ігри не були, тобто мене вони не задовільняли навіть. В плані гри, в плані результату, може, десь задовольняли ці дві гри, але в плані гри ні. І вже не говорячи про ігри Єнаківець і ЛТК, це взагалі, ну, тобто, все-таки ми мали брати, я вважаю, з 12 очок ми мали взяти, було 12 очок. На жаль, розпочати друге коло набраними очками «Кардиналу» не вдалося. Наша команда у Львові програла чинному чемпіону екстраліги «Енергії». Перший тайм команди відіграли на рівних, і він завершився 2-2. У нас відзначилися Олександр Бондар та Мар'ян Маринюк. А от після перерви забували лише господарі. Підсумковий рахунок 5-2 на користь «Енергії». Наступну гру «Кардинал» проведе 23 грудня у Хмельницькому проти «Спортлідера». Тим часом у Рівному триває чемпіонат міста з футзалу. Команди зіграли різну кількість матчів від 2 до 5. Лідирує серед 8 колективів ДЮСШ-4 МГУ, в якої 5 перемог у 5 матчах. Фінішує чемпіонат 13 грудня. Рівненський «Пульсар» не мав особливих проблем у Тернополі в іграх проти місцевого баскетбольного клубу, який є аутсайдером вищої ліги. У першій зустрічі рівняни виграли 99-64, а в повторній 95-75. Найрезультативнішими у нашій команді за підсумками обох матчів стали Ілля Шемасюк та Тарас Липін. Таким чином, після 12 матчів в активі «Пульсара» 4 перемоги, а відтак місце у середині турнірної таблиці вищої ліги. Наступні поєдинки підопічні Михайла Переверзія проведуть 8 та 9 грудня в Одесі проти «Торнадо». Рівненська хокейна команда «Фаворит» у черговому турі Західноукраїнської аматорської ліги на домашньому майданчику у Луцьку перемогла хокейний клуб «Львів» 7-4. Після 3 зіграних матчів серед 9 клубів рівняни 5. На четвертій сходинці хокейний клуб «Червоноград». Саме цей колектив 9 грудня буде наступним суперником рівнян. На переможній ноті завершила 2012 рік Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан». Її представник Владислав Жовтанюк виборов одразу 2 золоті медалі на відкритому чемпіонаті Західного Донбасу з бойових мистецтв, що завершився у Донецьку. Загалом учасники турніру боролися у різних дисциплінах – бойовому самбо, тхекондо, міксфайті. Наш земляк демонстрував майстерність у кікбоксингу та боксі. Змагання вийшли колоритними, представницькими такими видовищними. Учасників багато, розділів багато, жорсткі розділи, м'які розділи, було гарно. Ну, самі організатори змагань вже знали, що Владислав Жовтанюк є чемпіоном України з боксу, є чемпіоном з кікбоксингу, і тому вже у фіналі йому було підібрані такі суперники, що Владіку було досить нелегко. Але, незважаючи на це, в запеклих фінальних поєдинках Владік здобув таку перемогу впевнену, не залишивши жодних шансів своїм візові. Змагання у Донецьку стали останнім стартом для рівненських кікбоксерів у нинішньому році. Ростислав Саєнко роком, що минає, задоволений. Каже, кількість людей, охочих займатися кікбоксингом, у Рівному помітно зросла. Протягом цього року самих спортсменів, що займаються в лавах «Будокану», збільшилось вже біля 600 спортсменів. Це вже серйозний, це само в місті Рівному. Це вже, я рахую, серйозна, досить серйозна така постать вперед у розвитку кікбоксингу міста Рівне. Багато молоді залучається до здорового способу життя. Я рахую це позитивом.
Ну, а відповідно цього і результати вже не застануть себе чекати. Серйозним поштовхом для популяризації кікбоксингу стали два турніри, які Будакан провів у Рівному у квітні та жовтні. Цього року ми провели в місті Рівному відкритий чемпіонат міста Рівного. Можна його було навіть назвати, прирівнюючи до такої масштабності, як і до чемпіонату України. І провели міжнародний турнір з кікбоксингу «Україна-Чехія», де наші спортсмени показали уже живцем, люди могли бачити, стоячи біля рингу, красу цього виду спорту і що наші спортсмени можуть впевнено перемагати і іноземних майстрів цього виду спорту. Наступного року Будакан зупинятися не збирається. У планах як участь у різноманітних чемпіонатах, так і проведення їх у Рівному. В Рівному є задумки провести відкритий чемпіонат області, а потім чемпіонат України. Я вже про це повідомляв, тому що тим турніром, котрий ми провели в квітні місяці цього року, Федерація кікбоксингу затвердила нас план-календар для проведення чемпіонату України. Також ми хочемо провести уже на виїзді в Чехії. Чехія вже підтвердила, якби такий турнір відповідь уже на території Чехії. Рівненська волейболістка Любов Альошка, у неї на відео 12-й номер, нині завойовує серця турецьких уболівальників. Вона єдина, оскільки існує ліміт, легіонерка у клубі 2-го турецького дивізіону з міста Altınoluk. Ця команда активно бореться за підвищення у класі. Після 6 турів серед 12 команд своєї підгрупи клуб «Люби» – другий. Нагадаємо, Любов Альошка починала кар'єру ще у Рівненській Полісянці, а продовжила у Регіні. Також вона грала за клуби з Білої Церкви та Южного, після чого опинилася спочатку у Казахстані, а потім у Туреччині. Значить, шахматисти грають в тому залі, шашисти грають в цьому залі. Обласний шахово-шашковий фестиваль, приурочений до Дня інваліда, вже у 18-те відбувся у Рівному. Одна проти одної змагалися команди інвалідів з вадами зору, слуху та опорно-рухового апарату. Склад команди – 9 спортсменів з нозології в шахи і 9 спортсменів з нозології в шашки. Це говорить про те, що збірна команда нозології – 18 чоловік. І 3 таких команди будуть змагатися між собою. У підсумку, як у шашках, так і у шахах перемогла команда слабозорих. Друге місце у шашкістів та шахістів з вадами слуху. Команди з вадами опорно-рухового апарату стали третіми. Втім, за словами організаторів, спортивний результат у цих змаганнях не головне. Ці турніри, я думаю, що дають дуже багато, та що люди звично з вадами, з любими вадами, вони чувствують себе трошки покинутими, а тут їх можливість пообщатися, відпочити, поіграти, досягти успіхів іменно в цій грі, яка, я думаю, при наполегливості дається всім. Ці види спорту, такі як шахи і шашки, це самопопулярні види спорту серед людей з особливими потребами. І вони збирають людей, згуртовують. Люди можуть цілими днями проводити в шашко-шаховому клубі, спілкуватися між собою. Якраз ці види спорту у нас популярні. Самі учасники погоджуються, що виступати на подібних турнірах – це насамперед спілкування, а вже потім спорт. Я вже дуже багато разів приймала вже десь ще з 14, мабуть, спартакіади вже приймаю участь. І кожен рік, ну, це дуже цікаво приїхати сюди, пограти. Це навіть не тому, що я переможу, просто побачити людей, побачити знайомих, з якими вже грала, поспілкуватися. Подобається всіма тут грати, цікаво з ними грати, подивитися, як інші грають. За підсумками турніру будуть відібрані найкращі шахісти та шашкісти, які представлятимуть честь Рівненщини вже на всеукраїнському рівні. Зі срібними та бронзовими медалями повернулися наші земляки з традиційного юнацького легкоатлетичного турніру «Меморіал Карбишева», що пройшов у білоруському Бресті. Рівнянка Юлія Бура стала другою та третьою на дистанціях 600 та 1000 метрів. Костопільчанин Олександр Клус посів третє місце у метанні списа. Також команда хлопців Рівненської обласної спортшколи, до якої увійшли Олександр Сніжко, Ігор Границький, Дмитро Романюк та Роман Данильчук, вибороли срібло в естафеті 4 по 200 метрів. Загалом участь в турнірі брали спортсмени з 7 країн.
Фахівці у галузі фізичної культури та спорту з різних куточків України зібралися у Рівному в приміщенні гуманітарного університету, щоб обговорити проблеми, які виникають під час занять фізкультурою. Статистика нині невтішна. Під час уроків фізвиховання за останні 4 роки в Україні померло 1,5 десятка школярів. Був один такий випадок, зафіксований і на Рівненщині. З кожним роком діти мають все гірше здоров'я, констатують фахівці. Тенденція йде до дещо до погіршення стану здоров'я дітей. З кожним роком за останні ці 3 роки, брати з 10 по 12 рік, кількість дітей, які відносяться до спеціальної та підготовчої групи, дещо підвищується. В 2010 році, згідно медогляду, було приблизно 86% це основної групи. Вже розпочинаючи в 11-12 рік, згідно медогляду, вже приблизно більше 50-60% дітей тільки відносяться до спеціальної та підготовчої групи, а лише 40-50 відповідно до основної. Вони багато сидять, а уроків тільки 2. І оце в цьому році ми тільки пробили з 91-го року, що в першому класі вже 3-й урок фізичної культури. І на сам кінець вже традиційна олімпійська вікторина. Розпочнемо з попереднього питання. Звучало воно так. Україна окремою командою брала участь у 5 літніх олімпійських іграх в Атланті, Сіднеї, Афінах, Пекіні та Лондоні. На усіх цих іграх були представлені рівненські спортсмени. Найбільше було легкоатлетів. Представники рівненської королеви спорту виступали на 4 з 5 олімпіад. І тепер безпосередньо питання, яку з олімпіад, в якому місці наші легкоатлети пропустили. І відповідь наступна – це Пекін. У Пекіні у нас були плавчині Анна Хлістунова та Катерина Дікіджі, стрілець Олег Омельчук та веслувальник Петро Крук. А от жодного легкоатлета не було. Правильних відповідей цього разу надійшло 4. Прізвища тих, хто їх дав, ось у цьому нашому такому імпровізованому барабані. Зараз проведемо, власне, розіграш, визначимо, так, один папірець дістав, визначимо, власне, переможця Оксана Валькова. Ось ім'я і прізвище нашої переможниці. Вітаємо переможницю і запрошуємо до нашої телерадіокомпанії, аби отримати бейсболку та футболку від Національного олімпійського комітету. Ось такі наші традиційні призи. А далі, увага, вже нове запитання. Хто з тренерів підготував найбільше атлетів, які представляли Рівненщину на Олімпійських іграх? Ось таке питання. Хто з тренерів підготував найбільше атлетів, які представляли Рівненщину на Олімпійських іграх? Питання непросте, але, сподіваюся, знайдуться знавці, які дадуть на нього відповідь. Відповіді ви можете повідомити 3 шляхами. Шлях номер 1 – одразу по завершенні програми зателефонувати до нашого чергового за телефоном 23-52-61. 23-52-61. Шлях номер 2 – написати повідомлення на електронну адресу служби інформації телеканалу rtb.news@rtb.rovno.ua. І третій шлях – дати відповідь у групі під назвою «Телеспорт» в соціальній мережі Facebook. Також додам, що наша програма знаходиться в інтернеті на сайті телеканалу, і саме там можна буде ще раз або кілька разів послухати наше сьогоднішнє запитання. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Долучайтеся до вікторини. До побачення, до нових зустрічей.